Шановні студенти, вас вітає кафедра гістології, цитології та ембріології Харківського національного медичного університету. Я асистент кафедри, кандидат медичних наук Мар'їнко Наталія Іванівна. Зараз ми з вами поговоримо про кров, лімфу та про гемограму або клінічний аналіз крові. Кров та лімфа належать до тканин внутрішнього середовища. Вони також включають власне сполучні та опорні тканини – це кісткова та хрящова. Внутрішнє середовище – це гелеподібна напіврідка речовина, що оточує всі клітини організму або міжклітинна речовина. Внутрішнє середовище включає кров, лімфу та сполучні тканини – це тканини внутрішнього середовища організму. Міжклітинна речовина цих тканин формує внутрішнє середовище організму, яке забезпечує життєдіяльність його клітин. Ці тканини складають понад половину маси тіла. І починаємо ми із крові. Маса крові складає 4-9% маси тіла, об'єм 5-5,5 літрів, в залежності від маси тіла. Кров є рідкою сполучною тканиною, і, як відомо, будь-яка сполучна тканина складається із клітин та міжклітинної речовини. Аналогом клітин крові є формені елементи, і міжклітинна речовина крові представлена плазмою. Отже, кров складається із плазми, це рідка частина, і з формених елементів – це клітини та їх похідні. Тут ми бачимо цільну кров, і якщо ми її відцентрифугуємо, то ми отримуємо такий результат. Кров розділиться на дві фракції – це плазма, рідка частина крові, і формені елементи. Плазма крові складає 55-60%, формені елементи складають 40-45%. І це співвідношення має назву гематокрит. Це об'єм формених елементів у відношенні до загального об'єму крові. У нормі гематокрит складає 40-45%. Визначення гематокриту є складовою частиною клінічного аналізу крові. Підвищення гематокриту свідчить про згущення крові. Це зростання відносного об'єму формених елементів. Таке зростання свідчить або про зневоднення, коли зменшується об'єм плазми, або про зростання кількості формених елементів, наприклад, при різних гемобластозах, коли утворюється надмірна кількість формених елементів крові. Навпаки, зменшення гематокриту свідчить про розрідження крові. Таке розрідження крові може бути спричинене або зменшенням кількості формених елементів при пригніченні кровотворення, наприклад, при різних анеміях, або про зростання об'єму плазми крові. Також зниження гематокриту спостерігається після крововтрат. Тканинна рідина виходить у судини і компенсує об'єм втраченої крові, тобто зростає об'єм плазми. Але формені елементи вже втрачено, тому кров розріджується і гематокрит знижується. Або також після крововтрат призначають інфузійну терапію, тобто призначають кровозамінники, замінники плазми, і також зростає об'єм, відносний об'єм плазми і гематокрит зменшується. Отже, плазма крові складається із води, це 90-93%, та сухого залишку, це 7-10%. Він складається переважно із білків, розрізняють три види білків крові, це альбуміни, глобуліни та фібриноген, і органічні і мінеральні речовини. Кров має велику кількість функцій, і деякі з цих функцій визначаються плазмою. Це гомеостатична функція, це підтримання сталості внутрішнього середовища організму. Транспортна функція – це перенесення гормонів та інших речовин, у тому числі трофічна функція – це перенесення поживних речовин. Захисна – плазма забезпечує гуморальний імунітет та згортання крові. І видільна – це виділення і транспортування продуктів обміну. Крім плазми, кров також містить формені елементи – це клітини та похідні клітини. Розрізняють три основні типи формених елементів. Це еритроцити або червоні кров'яні тільця або червонокрівці, це найчисленніші формені елементи, лейкоцити або білі кров'яні тільця або білокрівці, та тромбоцити або кров'яні пластинки. Тут ми бачимо еритроцити, це найчисленніші формені елементи, лейкоцити і найменш численні – це тромбоцити або кров'яні пластинки. Незважаючи на назву цит, у складі назви формених елементів не всі формені елементи є клітинами. Лише лейкоцити є повноцінними клітинами. Еритроцити є похідними клітин, це постклітинні структури.
Їх попередники втрачають ядро і утворюються еритроцити, тобто за своєю суттю вони не є повноцінними клітинами. Тромбоцити взагалі є фрагментами цитоплазми материнських клітин – мегакаріоцитів, тобто вони утворюються у результаті розділення цитоплазми на фрагменти. Про це далі. Ми бачимо, що після центрифугування цільна кров розділяється на наступні фракції – це плазма і формені елементи. І тут ми бачимо еритроцити, і оцей тонкий білий диск – це лейкоцити. Тому вони так і названі білокрівці або білі кров'яні тільця. І еритроцити – вони червоні кров'яні тільця або червонокрівці. І тут ми бачимо малюнок мазка крові. Тут ми бачимо еритроцити – це найчисленніші формені елементи. Лейкоцити. Лейкоцити мають кілька різних видів, про них далі. І тромбоцити. І проміжки між ними заповнені плазмою. Кров, як і всі сполучні тканини, складаються із клітин та міжклітинної речовини. Міжклітинна речовина крові – це плазма, а от клітини і їх аналоги – це формені елементи. Ми вже знаємо, що не всі формені елементи є повноцінними клітинами. І іншою особливістю є те, що формені елементи є зрілими формами клітин або їх похідних. Тобто лише зрілі формені елементи потрапляють у периферійну кров та циркулюють у судинах. А стовбурові клітини крові знаходяться окремо. Це відрізняє кров від інших сполучних тканин, у яких стовбурові клітини знаходяться поруч із зрілими та дозріваючими клітинами. Тобто більшість тканин мають повний деферон у повному складі, який знаходиться поруч. Всі клітини знаходяться поруч, починаючи із стовбурових, закінчуючи старіючими та помираючими. У крові лише зрілі формені елементи знаходяться у судинах, а решта клітин, стовбурові та дозріваючі клітини, знаходяться окремо у складі червоного кісткового мозку. Червоний кістковий мозок, як це зрозуміло із його назви, знаходиться у кістках. Він заповнює кістково-мозкову порожнину та заповнює проміжки між кістковими балочками. У червоному кістковому мозку знаходяться різні форми гемопоетичних клітин на різних стадіях розвитку. Тут ми бачимо кісткові балочки, і між ними розташовані різні гемопоетичні клітини. Крім цього, тут знаходяться дозріваючі та зрілі клітини та формені елементи крові. У червоному кістковому мозку також знаходяться судини. Він досить добре васкуляризований. Ці судини забезпечують циркуляцію формених елементів, тобто вони забезпечують вихід формених елементів у периферійну кров. Ось судини. І вже дозрівші формені елементи крові виходять у ці судини та мігрують у тканини. Тут ми бачимо вихід формених елементів, які вже готові до функціонування, у судини. І далі вони циркулюють кровоносними судинами і потрапляють до різних частин нашого тіла. І далі формені елементи потрапляють до тканин, наприклад, до сполучної тканини. Тут знаходяться судини, кровоносні судини, і сюди надходять різні формені елементи. Особливістю лейкоцитів, формених елементів крові, є те, що вони практично не функціонують у судинах. Основною точкою їх призначення є сполучні тканини. Вони виселяються у сполучні тканини, там вони остаточно дозрівають і вже виконують свої функції у складі сполучної тканини. Там вони формують групу клітин, що мають назву клітини-мігранти. Отже, тут ми бачимо три стадії розвитку клітин крові. Перша стадія – це червоний кістковий мозок. Тут відбувається їх утворення та дозрівання. Далі, наступна стадія – це периферійна кров. Це формені елементи, що знаходяться у кровоносних судинах. Тут вони виконують певні функції. І третя стадія – це сполучна тканина. Лейкоцити мігрують у сполучну тканину. Тобто можна розглядати систему клітин крові та кровотворення за такою аналогією. Червоний кістковий мозок – це місце їх навчання та утворення. Це дім цих клітин. Вони тут ростуть, дозрівають, навчаються і потім виходять у кровоносні судини. Це їх шлях на роботу. Це транспорт, транспортне русло. І далі лейкоцити потрапляють на роботу у сполучну тканину. Тут вони працюють. Еритроцити та тромбоцити, на відміну від лейкоцитів, працюють у судинах. Тобто еритроцити виконують транспортну функцію, це працівники транспортної системи, а тромбоцити – це працівники служби надзвичайних ситуацій. Якщо тут відбувається пошкодження судини, вони забезпечують гемостаз – зупинку кровотечі. Тобто є три стадії функціонування та утворення формених елементів крові. Це червоний кістковий мозок, гемопоетична система,
формені елементи крові, що знаходяться у кровоносних судинах, і клітини сполучної тканини, що утворюються із клітин крові. І далі ми зосередимо свою увагу на формених елементах крові. Для дослідження формених елементів використовується мазок крові – це вид гістологічного препарату. Я думаю, багатьом доводилось спостерігати, як виконується мазок крові, коли беруть кров на клінічний аналіз крові. Беруть кров із пальця за допомогою скарифікатора, дещо рідше беруть кров із вени. Краплю крові наносять на предметне скло. Потім краплю крові розподіляють по предметному склу за допомогою іншого предметного скла. І виконують мазок. Готовий мазок підсушують і фарбують. Мазок крові дозволяє вивчити морфологію формених елементів крові та підрахувати їх кількість. Тут ми бачимо мазок крові. Це також мазок крові, який забарвлені за допомогою різних методів. Для забарвлення мазків крові найчастіше використовують забарвлення за Романовським, інколи забарвлення гемотоксиліном та еозином. Дещо рідше забарвлення за Лейшманом та інші типи забарвлення. Забарвлення за Романовським та забарвлення гемотоксиліном та еозином використовують два типи барвників. Це кислі барвники, що забарвлюють лужні структури у червоний колір, та лужні барвники, що мають синій або фіолетовий колір, і вони забарвлюють кислі структури. Наприклад, ДНК та РНК, що містяться у ядрах клітин, забарвлюються у синій або фіолетовий колір. Забарвлення за Романовським та гемотоксиліном та еозином дещо подібні за зовнішнім виглядом, проте за Романовським ядра більш сині, а еритроцити більш червоні, ніж при забарвленні гемотоксиліном та еозином. Тут клітини мають різні відтінки від рожевого до фіолетового. Кількість різних формених елементів крові підраховують, і цей аналіз має назву гемограма – це кількісні показники формених елементів крові. Це частина клінічного аналізу крові. Гемограма включає наступні показники – це гемоглобін, еритроцити, ретикулоцити, кольоровий показник, лейкоцити, тромбоцити, швидкість осідання еритроцитів та гематокрит. Різні гемограми можуть дещо відрізнятись у різних лабораторіях. І показники також можуть дещо варіювати у різних лабораторіях, враховуючи методику підрахунку, методику визначення різних показників. Тому у своїй практиці також слід звертати увагу на показники певної лабораторії. Тут ми наводимо узагальнені показники гемограми. І основними показниками гемограми є кількість еритроцитів, лейкоцитів та тромбоцитів, тобто різних формених елементів крові. Для підрахунку кількості формених елементів крові використовують або ручний підрахунок, це переважно використання камери Горяєва або її аналогів, та гемоцитометр, це автоматизований підрахунок формених елементів. Камера Горяєва представляє собою предметне скло, в якому є поглиблення. Для підрахунку кількості формених елементів кров розводять, утворюють розчин, і цей розчин розміщують у ці поглиблення. На дні цих поглиблень нанесена мікроскопічна сітка. Вона використовується для морфометрії, для підрахунку кількості еритроцитів та лейкоцитів. Зазвичай підраховують кількість формених елементів у цих квадратах. Тут ми можемо побачити, як виглядають формені елементи у камері Горяєва. Підраховують зазвичай 5 квадратів за діагоналлю. І потім за спеціальними формулами, враховуючи розведення та особливості певної камери, підраховують кількість формених елементів у одному мікролітрі крові. Гемоцитометр також працює подібно до камери Горяєва, але кількість еритроцитів-лейкоцитів підраховується автоматизовано. І таким чином визначаються основні характеристики гемограми – кількість формених елементів крові. Автоматизований підрахунок має власні особливості. Там визначаються основні характеристики крові, і вони мають свої шифри, шифри латиницею. Тут ми можемо порівняти аналоги тих шифрів, що відповідають основним показникам гемограми. Але та гемограма, що визначається за допомогою автоматизованого підрахунку, включає понад 30 показників, і тут наведені основні показники, що є аналогами традиційної гемограми. Отже, кількість різних формених елементів може бути нормальною, може бути знижена або підвищена. Підвищення кількості певного форманого елементу має назву цитоз. Це збільшення кількості певних форманих елементів – еритроцитоз, лейкоцитоз, тромбоцитоз. Навпаки, зниження рівня певного форманого елементу має назву пенія. Це зменшення кількості форманих елементів – еритроцитопенія або еритропенія, лейкоцитопенія або лейкопенія і тромбоцитопенія або тромбопенія.
це зменшення кількості цього форманого елементу. І більш детальніше про це далі. І починаємо ми із найчисленніших форманих елементів крові – це еритроцити, або червоні кров'яні тільця. Еритроцити не є клітинами, це є постклітинні структури, які не містять ядра і органел. Тут ми можемо бачити еритроцити периферійної крові. Їх кількість у чоловіків та у жінок відрізняється. У чоловіків кількість еритроцитів складає 3,9, 5,5 на 10 у 12 ступені на літр, у жінок дещо менше 3,7, 4,9 на 10 у 12 ступені на літр. Така різниця пояснюється тим, що жіночі статеві гормони, естрогени, мають дещо пригнічуючий вплив на утворення еритроцитів у червоному кістковому мозку. Підвищення кількості еритроцитів має назву еритроцитоз або поліцитемія – це збільшення кількості еритроцитів, а зниження кількості еритроцитів має назву еритроцитопенія. Також це має назву анемія або еритропенія – це зменшення кількості еритроцитів. Анемія – це більш широке поняття, про це далі. Тут ми бачимо еритроцити під мікроскопом. Вони складаються із плазматичної мембрани, і внутрішній вміст еритроцитів заповнений гемоглобіном. Вони є постклітинними структурами, і ядра вони не мають. У деяких тварин, наприклад, у амфібій, еритроцити мають ядро. Тут ми можемо побачити кров амфібії. Тобто у них еритроцити – це клітини. У людей, у савців, еритроцити втрачають ядро під час гемопоезу. Еритроцити утворюються із ядровмісних клітин-попередниць. Наприклад, це оксифільний еритробласт. Він має ядро. І у процесі свого розвитку він шляхом екзоцитозу виштовхує із себе ядро. І еритробласт перетворюється на еритроцит. Втрата ядра полегшує еритроцити, вони стають легшими, і більше місця залишається для того, щоб там містився гемоглобін. Тобто втрата ядра забезпечує виконання транспортної функції еритроцитами. Отже, еритроцит покритий зовні плазматичною мембраною, і всередині він містить гемоглобін. Інших структур еритроцит практично немає. У дорослих переважає гемоглобін А, він складає 98%, у новонароджених дітей це гемоглобін F. Тут ми бачимо гемоглобін, він складається із білка глобіну та із залізовмісного пігменту гему. І за рахунок наявності гемоглобіну еритроцити виконують дихальну і транспортну функції. Це транспорт О2, кисню, і СО2, вуглекислого газу. І тут ми бачимо капіляр, у якому розташовані еритроцити. Кількість гемоглобіну у чоловіків складає приблизно 135-160 грамів на літр, у жінок 120-140 грамів на літр. Зі зменшенням кількості гемоглобіну та еритроцитів пов'язаний такий стан, як анемія. Анемія – це зменшення кількості або гемоглобіну, або еритроцитів, або одночасно гемоглобіну та еритроцитів. Тобто це більш широке поняття. На відміну від еритроцитопенії – це зменшення кількості лише еритроцитів. Тобто еритроцитопенія може бути складовою частиною анемії. Тобто анемія і еритроцитопенія не є тотожними поняттями, проте анемія є більш широким поняттям, що включає також і еритроцитопенію. Також гемограма враховує такий показник, що має назву кольоровий показник. Кольоровий показник характеризує кількість гемоглобіну, що припадає на один еритроцит, і він варіює від 0,85 до 1,05. Визначення кольорового показника є необхідним під час діагностики анемій. За рівнем кольорового показника розрізняють нормохромну, гіпохромну та гіперхромну анемії. При нормохромній анемії, при апластичній анемії, кольоровий показник не змінений. Тобто еритроцит, кожний еритроцит, містить нормальну кількість гемоглобіну, проте кількість еритроцитів знижена за рахунок пригнічення еритропоезу, зменшення кількості нових еритроцитів. При залізодефіцитній анемії кількість еритроцитів нормальна або зменшена, проте зменшується кількість гемоглобіну, і такі еритроцити є гіпохромними, вони бліді, вони мають менше гемоглобіну, чим мають мати. Тобто при гіпохромній анемії спостерігається зменшення кольорового показника. І є ще гіперхромна анемія. При цій анемії еритроцити містять більше гемоглобіну, ніж мають мати. Сталося б збільшення кількості гемоглобіну, який містить один еритроцит, це мало б бути гарним показником. Однак це не так. Розмір еритроцита є строго лімітованим. І збільшення кількості гемоглобіну, що містить один еритроцит, відбувається лише за рахунок збільшення розмірів самого еритроцита.
І таке збільшення розміру еритроцитів відбувається при порушенні гемопоезу утворення еритроцитів. Така мегалобластна анемія спостерігається при дефіциті вітаміну В12 та фолієвої кислоти. І тоді еритропоез відбувається за ембріональним мегалобластичним типом. Тоді збільшуються розміри еритроцитів, еритроцити великі, їх мало, і вони, кожен еритроцит містить більшу кількість гемоглобіну, ніж має мати. І такі еритроцити із великими розмірами та великим вмістом гемоглобіну, вони не є функціонально спроможними. І перебіг такої анемії досить тяжкий. Тому вона ще названа слоякісною або перніціозною анемією. Крім того, еритроцити характеризує такий показник гемограми, як швидкість осідання еритроцитів або ШОЕ. Цей аналіз виконують наступним чином. У цільну кров додають буферний розчин, і цей розчин розміщують у градуйовану пробірку з нанесеними міліметрами. Еритроцити протягом певного часу осідають, і над еритроцитами утворюється фракція плазми крові. І за тим, наскільки міліметрів осіли еритроцити за одну годину, визначається швидкість осідання еритроцитів. У нормі ця швидкість складає 6-12 мм на годину. Форма еритроцитів – це двовігнутий диск. Така форма забезпечує найкраще проходження через капіляри, а також обмін газами між гемоглобіном, що міститься всередині еритроцитів, та тканинами. Еритроцит, що має форму двовігнутого диска, має назву дискоцит. Тут ми бачимо форму еритроцита. Всередині він найтонший, і на периферії він дещо товщий. Така форма також забезпечує найкращий обмін газів. Наприклад, найглибша молекула гемоглобіну, що знаходиться у еритроциті, знаходиться тут. І ця відстань є мінімальною, тобто дископодібна форма еритроцита мінімізує відстань між плазматичною мембраною та найглибшими молекулами гемоглобіну. І це полегшує обмін газів. Тут ми бачимо форму еритроцитів, це скануюча електронна мікроскопія. І тут ми бачимо еритроцити у кровоносній судині. Інколи відбувається агрегація еритроцитів у вигляді монетних стовпчиків. Це також еритроцити, це трансмісійна електронна мікроскопія. І тут ми бачимо їх у профіль, яку форму вони мають. Така форма забезпечує проходження еритроцитів через капіляри. Наприклад, найтонші капіляри, їх діаметр складає близько 2 мікрометрів, а розмір еритроцита складає 7-8 мікрометрів. Тобто за рахунок згинання та деформації еритроцит може пройти через найтонші капіляри. І саме форма двовігнутого диску забезпечує еритроцитам мобільність. Вони можуть пройти через найтонші капіляри. Форма еритроцита підтримується цитоскелетом. Цитоскелет утворює тривимірну мережу під мембраною, це підмембранний шар, що забезпечує таку форму еритроцита. Основні білки – це глікофорин, білок смуги 3 – це трансмембранні білки. До трансмембранних білків глікофорину та білка смуги 3 приєднуються анкірин та аддуцин, вони є пов'язуючими білками, і до них вже приєднується спектрин. Спектрин, його фібрили, утворюють примембранний шар, це цитоскелет еритроциту. І тут ми бачимо мембрану еритроциту, і під нею утворюється тривимірна мережа зі спектрину, що підтримується іншими білками. І ця мережа приєднується до мембрани еритроциту. При порушенні функціонування цитоскелету еритроцитів формуються різні патологічні форми еритроцитів. Це сфероцити, ехіноцити, овалоцити, стоматоцити та інші патологічні форми еритроцитів. У нормі таких еритроцитів може бути до 20% від загальної кількості еритроцитів. Таке явище має назву фізіологічний поікілоцитоз. Якщо таких клітин понад 20%, це має назву патологічний поікілоцитоз або просто поікілоцитоз. Це збільшення вмісту еритроцитів зі зміненою формою понад 20%. І тут ми бачимо мазок крові, як дискоцити з нормальною формою, і між ними є численні патологічні форми еритроцитів. Наприклад, це сфероцити, сфероцитоз зі сферичною формою, стоматоцити із поглибленням, ехіноцити із виростами, кодоцити або клітини-мішені із поглибленням і потовщенням по центру. Також до поікілоцитозу належить серпоподібна клітинна анемія. При цій анемії за рахунок наявності гемоглобіну С еритроцити мають серпоподібну форму. Загальна тривалість життя еритроцитів складає 120 днів. Протягом цього періоду
цитоскелет частково руйнується, і наприкінці життєвого періоду еритроцити стають сфероцитами. Такі сфероцити не є досить мобільними, це старі форми еритроцитів. Старі еритроцити переважно гинуть у селезінці. У селезінці є широкі судини, це синусоїди селезінки, і з них еритроцити у нормі потрапляють до червоної пульпи селезінки і назад із червоної пульпи до синусоїдів. Нормальні клітини, еритроцити, дискоцити із легкістю проходять між ендотеліальними клітинами синусоїдів. Тут ми бачимо ендотелій синусоїду, і між ними проходять дискоцити. Старі форми еритроцитів, сфероцити, вони не можуть пройти між цими ендотеліальними клітинами. І тут знаходяться макрофаги, клітини, що з'їдають ці еритроцити. Тобто старі форми еритроцитів застрягають між ендотелієм, і ті клітини, які тут застрягають, їх з'їдають макрофаги. Таким чином відбувається смерть еритроцитів. І потім це залізо, яке виділилось із старих еритроцитів, транспортується у червоний кістковий мозок, і там воно знову включається до новосинтезованого гемоглобіну. І далі про розміри еритроцитів. Діаметр еритроциту у нормі складає 7,1-7,9 мікрометрів. У середньому, за даними літератури, 7-8 мікрометрів. Такі еритроцити мають назву нормоцити. Еритроцити із діаметром меншим, ніж 7 мікрометрів, мають назву мікроцити. А клітини, що мають діаметр більший, ніж 8 мікрометрів, це макроцити. У нормі кількість мікроцитів складає до 12,5%, макроцитів також до 12,5%. Тобто їх сумарна кількість складає до 25%. Таке явище має назву фізіологічний анізоцитоз. Тобто у нормі мікро- та макроцити наявні у крові, але їх небагато. Інколи кількість мікро- та макроцитів складає понад 25%. Таке явище має назву патологічний анізоцитоз або просто анізоцитоз. Це збільшення вмісту еритроцитів зі зміненими розмірами. Сумарна кількість мікро- та макроцитів складає понад 25%. І тут ми можемо побачити мазок крові при анізоцитозі, це патологічний анізоцитоз. Тут ми бачимо і макроцити, і мікроцити, клітини із зменшими розмірами. Тобто тут багато клітин і макро, і мікроцитів. Це також анізоцитоз. Макроцити та мікроцити. І це також патологічний анізоцитоз. Тут ми бачимо і макроцити, і мікроцити. Отже, є два стани, що характеризують якісні зміни еритроцитів. Це пойкілоцитоз та анізоцитоз. Пойкілоцитоз – це збільшення вмісту еритроцитів зі зміненою формою, а анізоцитоз – зі зміненими розмірами. Пойкілоцитоз – це збільшення таких еритроцитів понад 20%, а анізоцитоз – понад 25%. Інколи ці стани поєднуються, тобто одночасно може спостерігатись і пойкілоцитоз, і анізоцитоз. Наприклад, як тут. Є і пойкілоцити – клітини зі зміненою формою, і макро- та мікроцити – клітини зі зміненими розмірами. Крім цього, у периферійній крові також можуть знаходитись ретикулоцити. Ретикулоцити – це молоді форми еритроцитів, що містять залишки білоксинтезуючого апарату клітини. Тут ми бачимо ретикулоцити. Як ми знаємо, еритроцит містить мембрану, цитоскелет і гемоглобін, а ретикулоцити можуть містити залишки білоксинтезуючого апарату клітини – це рибосоми та фрагменти гранулярної ендоплазматичної сітки. Ретикулоцити виявляються найчастіше за допомогою забарвлення метиленовим синім. За допомогою цього забарвлення ретикулоцити дещо відрізняються від нормальних еритроцитів. Кількість ретикулоцитів вимірюється у проміле, це їх кількість відносно загальної кількості еритроцитів. Їх кількість складає 2-10 проміле, інколи у літературі є дані до 12 проміле. Кількість ретикулоцитів характеризує активність еритропоезу, активність утворення нових форм еритроцитів. Якщо кількість ретикулоцитів підвищена, це має назву ретикулоцитоз. Ретикулоцитоз спостерігається при активації кровотворення. Наприклад, після крововтрат кількість ретикулоцитів зростає, щоб заповнити, компенсувати кількість втрачених еритроцитів. І клітини, деякі клітини виходять із червоного кісткового мозку раніше, ніж це потрібно. Тому кількість молодих форм еритроцитів зростає. Зменшення кількості ретикулоцитів має назву ретикулоцитопенія. Ретикулоцитопенія свідчить про пригнічення еритроцитопоезу. Наприклад, під час прийому деяких ліків, після опромінення, кількість молодих форм еритроцитів зменшується. І далі ми переходимо до наступних форманих елементів – це тромбоцити.
Тромбоцити – це маленькі безбарвні фрагменти клітин розміром 2-4 мікрометри, які відокремилися від клітин-попередниць, які перебувають в червоному кістковому мозку. Тобто це похідні клітин, а не клітини, незважаючи на їх назви. Тому тромбоцити також ще називають кров'яними пластинками. Отже, тромбоцити є не клітинами, а їх похідними, і утворюються із цитоплазми клітин мегакаріоцитів. Це клітина-попередниця, цитоплазма якої фрагментується і з якої утворюються тромбоцити. Тут ми бачимо мегакаріоцит, і від нього відшнуровуються фрагменти цитоплазми, утворюються тромбоцити. Мегакаріоцит має довгі відростки, і ці відростки просовуються у щілини у ендотелії синусоїдних капілярів червоного кісткового мозку, і тут вони фрагментуються і утворюються нові тромбоцити. Основна функція тромбоцитів – це участь в процесі згортання крові – гемостазі. У тромбоцитах міститься більше 12 факторів згортання крові. Вони можуть аглютинувати або склеюватись. Вони забезпечують наступні функції – це ангіотрофічна, тобто живлення судин, адгезивно-агрегаційна функція. Вони беруть участь у процесах згортання та фібринолізу, забезпечують ретракцію кров'яного згустку, транспортують на мембрані циркулюючі імунні комплекси і підтримують спазм судин. Для виявлення тромбоцитів та вивчення їх морфології використовують забарвлення АЗУР-2 еозином. Тут ми бачимо тромбоцит. Він є за своєю суттю фрагментом цитоплазми мегакаріоциту і за формою він нагадує диск. Тромбоцит має дві частини – це гіаломер, периферійна частина, і грануломер. Гіаломер – це периферійна частина, вона містить краєвий пучок мікротрубочок, актинові та міозинові філаменти і систему відкритих канальців. Тромбоцит має канальці, що утворені зовнішньою мембраною тромбоциту, які заходять всередину всього тромбоциту. Є ще грануломер – це внутрішня частина тромбоциту. Це центральна частина. Як зрозуміло із назви, грануломер містить гранули. І також тут знаходиться система закритих канальців – це щільна тубулярна система. Це внутрішня канальцева система тромбоциту. Розрізняють три типи гранул тромбоциту. Це альфа-гранули, дельта-гранули та лямбда-гранули. Альфа-гранули містять глікопротеїни, білки, що зв'язують гепарин, фактори росту, фактори згортання і тромбоспондин. На внутрішній поверхні мембрани цих гранул є рецептори для факторів згортання. Дельта-гранули містять АТФ, АДФ, йони кальцію, серотонін та гістамін. І лямбда-гранули або азурофільні гранули за своєю суттю є лізосомами. За морфологією розрізняють юні, зрілі, старі, дегенеративні тромбоцити та гігантські форми подразнення. Вони дещо відрізняються забудовою. Найбільше тромбоцитів складають зрілі тромбоцити – це 88%. І тут ми бачимо будову тромбоцитів під електронним мікроскопом. Це грануломер всередині і гіаломер на периферії. Це також тромбоцит. Неактивований тромбоцит має форму диску або близьку до цього форму. Це шматочок цитоплазми мегакаріоциту. Це гранули і гіаломер на периферії. Це неактивний тромбоцит, і під час активації тромбоциту у нього з'являються відростки. І тут ми бачимо процес активації. Це перехід від неактивної форми до активованої форми тромбоциту. Це еритроцит, лейкоцит, а саме лімфоцит, і тромбоцит. Тромбоцити активуються під час процесу згортання крові. Якщо відбувається пошкодження судини, тромбоцити мігрують сюди, активуються, у них з'являються відростки, вони виділяють фактори згортання крові, що містяться у гранулах, і це запускає перетворення фібриногену на фібрин, утворюється первинний білий тромб. І потім між нитками фібрину накопичуються еритроцити і утворюється вторинний червоний тромб. Тобто тромбоцити є первинною ланкою згортання крові. Кількість тромбоцитів складає 180-320 на 10 у 9 ступені на літр. Інколи зустрічаються дані у літературі від 150 до 400 на 10 у 9 ступені на літр. Збільшення кількості тромбоцитів має назву тромбоцитоз, а зменшення – тромбоцитопенія або тромбопенія. Це так звана тромбоцитопенічна пурпура. Це захворювання, що пов'язане зі зменшенням кількості тромбоцитів. Тромбоцитопенія супроводжується дрібними петехіальними крововиливами. І також існує стан, що пов'язаний із порушенням функціонування тромбоцитів. Це тромбоцитопатія або тромбастенія, коли тромбоцити функціонують недостатньо добре.
Цей стан також супроводжується дрібними петехіальними крововиливами. І переходимо до найрізноманітнішої групи форманих елементів – це лейкоцити. Лейкоцити, на відміну від еритроцитів та тромбоцитів, є повноцінними клітинами. Вони мають ядро і органели, і вони є рухливими. Всі лейкоцити з крові мігрують в сполучну тканину і там функціонують. Їх функція – це захисна, тобто лейкоцити, всі лейкоцити забезпечують імунні реакції. І мігрують лейкоцити у сполучну тканину за допомогою діапедезу. Діапедез – це процес міграції лейкоцитів через стінку судини у тканини. Діапедез має кілька стадій. Перша стадія – це ковзання та прокочування, тобто клітина прикріпляється до ендотелію та прокочується. У цій стадії велику роль мають селектини. Велику роль також відіграють хемокіни – це фактори, що продукуються клітинами сполучної тканини та іншими імуноцитами, вони приваблюють лейкоцити до сполучної тканини. Далі починається адгезія – прилипання лейкоцитів та активація лейкоцитів. І далі забезпечується щільна адгезія. Ця щільна адгезія забезпечується за допомогою інтегринів – це білки на клітинній мембрані лейкоцитів. І далі відбувається вихід лейкоцитів між ендотелієм, і вони таким чином мігрують у сполучну тканину. У них з'являються псевдоподії, вони дещо змінюють свою форму, і далі виселяються у сполучну тканину. І у сполучній тканині різні лейкоцити називаються по-різному. Там вони вже виконують свої остаточні функції. Тобто кров є транзиторною фазою їх існування. Це транспортна система для лейкоцитів. Їх основна робота знаходиться у сполучній тканині. Кількість лейкоцитів складає 3,8-9 на 10 у 9 ступені на літр. Збільшення кількості лейкоцитів має назву лейкоцитоз, а зменшення – лейкоцитопенія. Лейкоцитоз спостерігається при запальних реакціях, при різних інфекціях, а лейкоцитопенія – при пригніченні вироблення лейкоцитів, при пригніченні гемопоезу. Це найпоширеніші причини лейкоцитозу та лейкоцитопенії. Тут ми бачимо лейкоцити, вони менш численні, ніж еритроцити. Вони мають ядро, мають всі органели, тобто вони є повноцінними клітинами. Лейкоцити є досить різноманітною групою, і забудовою та функціями вони розділяються на кілька груп. Деякі лейкоцити мають гранули, а деякі лейкоцити гранул у цитоплазмі не мають. І за цією ознакою лейкоцити розділяються на гранулоцити та агранулоцити. Гранулоцити мають гранули, а гранулоцити гранул не мають. Для забарвлення мазків крові, як ви вже знаєте, використовують забарвлення, що містить два компоненти – це кислий та лужний барвник. Кислий барвник має зазвичай червоний або яскраво-рожевий колір, а лужний барвник має фіолетовий або темно-синій колір. Кислими барвниками фарбуються лужні структури клітин. Вони фарбуються у яскраво-рожевий або червоний кольори. Такі структури мають назву оксифільних або еозинофільних структур. Ті структури, що фарбуються лужними барвниками, мають кислу реакцію, і вони фарбуються у фіолетовий або у синій кольори. І такі структури мають назву базофільних. І базуючись на тинкторіальних властивостях лейкоцитів, гранулоцитів, їх розділяють на еозинофіли, гранули яких фарбуються еозинофільно, тобто кислими барвниками, та базофіли, гранули яких фарбуються лужними барвниками, базофільно. Крім того, є ще велика група гранулоцитів, гранули яких фарбуються обома барвниками, і кислими, і лужними. Тому такі клітини називають нейтрофіли, оскільки їх гранули мають нейтральну реакцію. Отже, гранулоцити розділяють на нейтрофіли, базофіли та еозинофіли. І агранулоцити включають моноцити, найбільші клітини крові, і лімфоцити, найдрібніші із лейкоцитів. Отже, агранулоцити – це моноцити та лімфоцити. І таким чином ми маємо 5 основних груп лейкоцитів – нейтрофіли, базофіли, еозинофіли, моноцити та лімфоцити. І далі детально про кожен із них. Крім підрахунку загальної кількості всіх лейкоцитів, також підраховується кількість різних форм лейкоцитів. Зазвичай підраховується 100, 200 або 300 лейкоцитів, і далі за відсотками визначається кількість різних форм лейкоцитів. І це має назву лейкоцитарна формула. Тобто це відносна кількість різних форм лейкоцитів. Визначається кількість базофілів, еозинофілів, юних паличкоядерних та сегментоядерних нейтрофілів, лімфоцитів та моноцитів. Ці показники визначаються у відсотках, не у абсолютній кількості, а у відсотках. Про це більш детально далі.
Отже, гранулоцити включають нейтрофіли, базофіли та еозинофіли. Тут ми бачимо нейтрофіл, базофіл та еозинофіл. По-перше, вони відрізняються за барвленням гранул. Нейтрофільні гранули фарбуються нейтрально, фарбуються обома типами барвників – і базофільними, і еозинофільними. Гранули базофілів фарбуються базофільно у фіолетовий або синій колір, і гранули еозинофілів фарбуються еозинофільно або ацидофільно у червоний або яскраво-рожевий колір. Гранулоцити містять два типи гранул – первинні та вторинні. Первинні гранули є неспецифічними або азурофільними гранулами, вони утворюються раніше, і вони за своєю суттю є лізосомами. Вони характерні для усіх трьох типів гранулоцитів, вони подібні у цих трьох типах. А вторинні є специфічними гранулами, вони відрізняються у різних типах гранулоцитів і утворюються дещо пізніше. Первинні гранули є за своєю суттю лізосомами, тобто вони покриті мембраною, і всередині вони містять різні ферменти. Серед них маркерними ферментами є кисла фосфатаза та мієлопероксидаза. І також вони містять велику кількість різних інших ферментів, що забезпечують бактерицидні та імунні функції цих гранулоцитів. Вторинні гранули відрізняються за своїм складом у нейтрофілів, базофілів та еозинофілів. І більш детально про них далі. Всі гранулоцити – нейтрофіли, базофіли та еозинофіли – мають три форми за ступенем зрілості. Це юні гранулоцити, паличкоядерні та сегментоядерні. Юні мають ядро бубоподібної форми. Паличкоядерні гранулоцити утворюються із юних. У них ядро має форму літери S або крилицею, або інколи латиницею. І сегментоядерні мають сегментоване ядро. Вони утворюються із паличкоядерних гранулоцитів. Ці три форми характерні як для еозинофілів, так і для базофілів, так і для нейтрофілів. Але оскільки нейтрофіли є найчисленнішими клітинами, то ці три форми підраховуються лише для нейтрофілів. Для еозинофілів та базофілів підраховується лише загальна кількість цих гранулоцитів. І починаємо ми із найчисленніших гранулоцитів – це нейтрофіли. Кількість нейтрофілів складає 48-79% від загальної кількості лейкоцитів. Їх діаметр у краплі складає 7-9 мікрометрів, у мазку крові – 10-12 мікрометрів. У мазку діаметр лейкоцитів дещо більший, оскільки вони сплощуються, на відміну від діаметру у краплі, де вони мають сферичну форму. Тривалість циркуляції у крові нейтрофілів складає 8-9 годин до 1-2 діб, а загальна тривалість життя нейтрофілів складає до 5-9 діб. Тобто вони циркулюють кілька годин в крові і потім виселяються у тканини. Їх специфічні гранули містять лужну фосфатазу, колагеназу, лактоферин, лізоцим та фагоцитини. Зрілі нейтрофіли мають сегментоване ядро. Кількість сегментів варіює від 2 до 5-6, найчастіше це 3-4. Тут ми бачимо нейтрофіл, різні гранули і сегментоване ядро. Ці сегменти поєднуються між собою за допомогою місточків. І тут ми бачимо електронограму нейтрофіла, сегменти ядра і цитоплазма із гранулами. Тут ми бачимо два сегменти у ядрі нейтрофіла, інколи їх може бути 4, тобто кількість сегментів варіює. Нейтрофіли крові у жінок мають цитиліт ядра, цитільце бара, яке містить інактивовану X-хромосому. І тут ми бачимо сегментоване ядро і додатковий маленький сегмент ядра – це тільце бара у вигляді барабанної палички. Тут ми бачимо цей відросток ядра, барабанна паличка, це тільце бара, інактивована X-хромосома. І тут також ми бачимо це тільце бара. Визначення наявності цих барабанних паличок має значну роль у судовій медицині. За рахунок цього ми можемо визначити, чи це кров жіноча чи чоловіча. А також визначення наявності цих барабанних паличок має значення у генетиці, оскільки це допомагає визначити каріотип. Наприклад, у чоловіків наявність тільця бара може свідчити про синдром Клейнфельтера, коли каріотип XXY. Або якщо у жінок немає цього тільця, цієї барабанної палички у нейтрофілах, це може свідчити про синдром Шерешевського-Тернера, коли каріотип складає X0. Функція нейтрофілів – це фагоцитоз. Нейтрофіли у своїх гранулах містять бактеріостатичні та бактерицидні речовини, що забезпечують знищення бактерій. Фагоцитарний індекс нейтрофілів складає 12-23, тобто приблизно таку кількість бактерій вони можуть фагоцитувати за свій життєвий цикл. Із крові нейтрофіли мігрують у тканини, і тут вони забезпечують свої імунні функції. Нейтрофіли забезпечують переважно фагоцитоз бактерій, і при бактеріальному запаленні, при бактеріальних інфекціях кількість нейтрофілів значно зростає. І також зростає кількість нейтрофілів локально, у місці запалення, особливо гнійного.
І нейтрофіли після того, як фагоцитували певну кількість бактерій, вони гинуть. І гній за своєю суттю, що утворюється при гнійному запаленні, є тілами мертвих нейтрофілів. За ступенем зрілості розрізняють юні, паличкоядерні та сегментоядерні нейтрофіли. Тут ми бачимо юний нейтрофіл, він має ядро бобоподібної форми. Потім юні нейтрофіли перетворюються на паличкоядерні, у них ядро має форму літери S або кирилицею, або інколи латиницею. І сегментоядерні мають сегментоване ядро, вони утворюються із паличкоядерних нейтрофілів. Юні та паличкоядерні нейтрофіли містяться у червоному кістковому мозку, але інколи вони передчасно виходять у периферійну кров. Їх попередником є мієлоцит, далі метамієлоцит – це юний нейтрофіл, далі паличкоядерний і сегментоядерний нейтрофіл. І ці нейтрофіли інколи передчасно виходять із кісткового мозку у периферійну кров, і їх наявність свідчить про активність утворення зрілих нейтрофілів. Тут ми бачимо сегментоядерні нейтрофіли. Це юний нейтрофіл і два паличкоядерних нейтрофіла в вигляді літери S кирилицею та латиницею і сегментоядерний нейтрофіл. Формується спочатку мієлобласт, проміелоцит, мієлоцит, метамієлоцит або юний гранулоцит, паличкоядерний та сегментоядерний гранулоцит. Оці три форми можуть міститись у периферійній крові. Інколи виходять мієлоцити, проміелоцити та мієлобласти, але це дуже рідко. Традиційно у лейкоцитарній формулі спочатку пишуться юні нейтрофіли, потім паличкоядерні, потім сегментоядерні. Це ступенем їх зрілості. Коли зростає кількість юних та паличкоядерних нейтрофілів, молодих форм нейтрофілів, це свідчить про зсув лейкоцитарної формули вліво. Збільшується кількість форм нейтрофілів, які традиційно пишуться зліва у лейкоцитарній формулі. Це свідчить про активацію гемопоезу, наприклад, при бактеріальних інфекціях, ці клітини раніше виходять у периферійну кров. І якщо кількість цих форм зменшується, це називається зсув лейкоцитарної формули вправо, коли наявні лише сегментоядерні нейтрофіли, а юних і паличкоядерних нейтрофілів практично немає. Це свідчить навпаки про пригнічення гемопоезу, про пригнічення утворення юних та паличкоядерних нейтрофілів. Це може спостерігатись, наприклад, у результаті опромінення, прийому токсичних препаратів, наприклад, цитостатиків та хіміотерапії, а також при інтоксикації різного генезу. Збільшення кількості нейтрофілів спостерігається при бактеріальних інфекціях, при запаленні, особливо гнійному, і такий стан має назву нейтрофілія або нейтрофільний лейкоцитоз. Тут ми бачимо численні нейтрофільні гранулоцити. І тут також ми бачимо нейтрофільний лейкоцитоз – зростання кількості нейтрофільних гранулоцитів. Досить часто нейтрофільний гранулоцитоз супроводжується токсичною зернистістю нейтрофілів. У нейтрофілах, крім їх типових гранул, з'являються щільні дрібні гранули, що свідчать про інтоксикацію в організмі. Це токсична зернистість, вона спостерігається при тяжких інфекціях, при інтоксикації і є не кількісною, а якісною зміною лейкоцитарної формули. І тут також ми бачимо токсичну зернистість у нейтрофілах. Ці гранули дещо базофільніші, ніж типові гранули нейтрофілів. Наступний тип гранулоцитів – це базофіли. Їх кількість складає від 0 до 1%, діаметр у краплі складає 7-9 мікрометрів, діаметр у мазку – 10-12 мікрометрів. У крові вони циркулюють кілька годин до 1-2 діб, а загальна тривалість життя базофілів складає 8-12 діб. Гранули базофілів фарбуються базофільно в синій колір, в гранулах міститься гепарин та гістамін, і вони беруть участь в алергічних реакціях. Специфічні гранули, крім гепарину та гістаміну, також містять серотонін, пероксидазу, гістидин декарбоксилазу і хемотоксичний фактор еозинофілів, що приваблює еозинофілів до місця запалення. Тут ми бачимо тривимірну реконструкцію базофілів. Ядро може мати різну кількість сегментів. Вони містять досить великі гранули, що зафарбовуються базофільно. Тут також на електронограмі ми бачимо базофіл, ядро розділене на два сегменти і великі гранули базофілу. Так виглядають базофіли у мазку крові. Найчастіше базофілів взагалі немає у мазку крові або можуть бути поодинокі базофіли. Це базофіл із його гранулами. І ці гранули виділяються під час алергічних реакцій. На їх мембрані фіксуються імуноглобуліни Е або І, до яких приєднується алерген, і це викликає дегрануляцію базофілу. Виходять ці гранули, виділяються вміст гранул шляхом екзоцитозу,
Гепарин викликає зменшення згортання крові, а гістамін викликає розширення судин. І це викликає алергічну реакцію анафілактичного типу. Тут ми бачимо базофіл з великими гранулами. І після дегрануляції базофіл має такий вигляд. Гранули є, але їх мало, і вони блідші, ніж до дегрануляції. Тут ми бачимо базофіли у крові, і зростання кількості базофілів має назву базофілія або базофільний лейкоцитоз. Цей стан спостерігається при алергічних реакціях та при різних алергічних захворюваннях. Базофіли споріднені із тучними клітинами та клітини сполучної тканини. Тривалий час вважалось, що базофіли після міграції у сполучну тканину перетворюються на тучні клітини. Але на даний момент це питання є дискусійним. Наразі вважається, що базофіли та тучні клітини є не послідовними стадіями розвитку, а паралельними, тобто вони мають спільного попередника, який у крові перетворюється на базофіли, а у сполучній тканині – на тучні клітини. Тучні клітини мають такі ж гранули, які базофіли, такий же вміст гранул, вони також забезпечують алергічні реакції у сполучній тканині, тобто вони є спорідненими клітинами. Тут ми бачимо сполучну тканину, і поблизу кровоносних судин розташовані тучні клітини. Клітини споріднені із базофілами крові. І тут також ми бачимо сегменти ядерних нейтрофілів, що мігрували сюди із крові, і тут вони мають назву мікрофаги. Наступний вид гранулоцитів – це еозинофіли. Їх кількість складає 0,5-5%, діаметр у краплі 9-10 мікрометрів, у мазку 12-14 мікрометрів. Тобто серед гранулоцитів вони є найбільшими. У крові вони циркулюють близько 30 хвилин до 12 годин і загальна тривалість життя еозинофілів до 12 діб. Гранули еозинофілів забарвлюються в червоний колір, і вони нейтралізують гістамін під час алергічних реакцій, оскільки вони містять гістаміназу. І також еозинофіли забезпечують антигельмінтний антипаразитарний імунітет. Специфічні гранули містять кислу фосфатазу, арилсульфатазу, бета-глюкуронідазу, катепсин, фосфоліпазу, гістаміназу, РНКазу, пероксидазу та основний білок. Гістаміназа руйнує гістамін, що виділяється базофілами. Тобто базофіли під час алергічних реакцій виділяють гістамін, і це приваблює еозинофіли. Еозинофіли мігрують і нейтралізують гістамін. І також базофіли виділяють хемотоксичний фактор еозинофілів, що також приваблює еозинофілів, тому їх кількість зростає особливо під час алергічних реакцій. Крім цього, еозинофіли містять фактори, що є токсичними для гельмінтів, тобто вони забезпечують антигельмінтний антипаразитарний імунітет. І таким чином кількість еозинофілів зростає при алергічних реакціях та при гельмінтних інвазіях. Тут ми бачимо еозинофіл. Він найчастіше має ядро, що сегментоване на два сегменти, і численні гранули. Це електронограма еозинофілів і вторинні специфічні гранули. Ці гранули мають досить специфічну будову. Вони мають овальну форму найчастіше, і всередині вони мають включення кристалоїд. Цей кристалоїд характерний лише для еозинофілів, що дозволяє відрізнити еозинофіли від інших гранулоцитів на електронограмі. Це нейтрофіл. І еозинофіли, що містять більші гранули, вони більш яскравіші і рожевіші, ніж гранули нейтрофіла. Це еозинофіл у мазку крові, два сегменти у ядрі і численні рожеві гранули. І збільшення кількості еозинофілів у периферійній крові має назву еозинофілія або еозинофільний лейкоцитоз. Це нейтрофіл і три еозинофіли. Такий стан спостерігається найчастіше, як я вже казала, при алергічних захворюваннях, а також під час гельмінтних інвазій. І далі переходимо до агранулоцитів. Це лейкоцити крові, що не містять гранул. Агранулоцити розділяють на моноцити та лімфоцити. Моноцити є найбільшими клітинами крові. Їх кількість складає 3-11%. Діаметр у краплі складає 10-12 мікрометрів, у мазку 18-20 мікрометрів. Моноцити у крові циркулюють від 1,5 до 4-5 діб, а загальна тривалість життя моноцитів складає від 60 діб. Ядра моноцитів великі, бобоподібної або підковоподібної форми. І основна функція моноцитів – це фагоцитоз. Моноцити мігрують у тканини, де перетворюються на макрофаги. Тут ми бачимо моноцит – це його ядро підковоподібної форми, інколи ця форма може бути дещо інакшою, і його цитоплазма. Це електронограма моноциту, ядро і цитоплазма.
це моноцити у мазку крові. Їх ядра, і вони мають досить великий об'єм цитоплазми. І це також моноцит у периферійній крові. Його цитоплазма слабкобазофільна. І це також моноцит. Тут ми бачимо мазок крові, у якому знаходиться велика кількість моноцитів. Їх ядра можуть бути дещо різної форми, однак великий об'єм цитоплазми і поліморфне ядро дозволяє визначити моноцит і відрізнити його від інших клітин. І збільшення кількості моноцитів має назву моноцитоз або моноцитарний лейкоцитоз. У тканинах моноцити перетворюються на макрофаги. Утворюється спочатку монобласт, це клітина червоного кісткового мозку, потім утворюється промоноцит, моноцит і макрофаг, це клітина сплучної тканини. Тут ми бачимо моноцит і макрофаг сплучної тканини, що утворюється із моноцитів. Макрофаги забезпечують фагоцитування антигену, тобто вони забезпечують фагоцитоз, антиген-презентацію, тобто вони виділяють антиген із фагоцитованої бактерії або частинки і виставляють на своїй поверхні. За рахунок цього, за рахунок антиген-презентації, вони передають сигнал іншим клітинам імунної системи про наявність цього антигену. І також макрофаги забезпечують синтез монокінів, що забезпечують управління імунною відповіддю. Тобто вони приваблюють інші клітини імунної системи у місце запалення і забезпечують запуск каскаду імунної реакції. Моноцити мігрують не тільки у сполучну тканину, вони мігрують у різні органи та системи. І там вони формують систему мононуклеарних фагоцитів. Тобто це ціла система, ціла родина фагоцитів, що утворюється із моноцитів. Їх розділяють на фіксовані або резидентні та вільні або нефіксовані. Фіксовані або резидентні макрофаги постійно знаходяться у певних органах. Це берегові клітини, дендритні та інтердигітантні клітини. Це клітини, що знаходяться у органах імунної системи. І також є ще вільні або нефіксовані фагоцити. Вони можуть мігрувати у різні органи і також можуть вільно переміщуватись із цих органів. Вони можуть рециркулювати у системний кровотік і переміщуватись у інші органи. Це гістіоцити сполучної тканини, клітини Купфера печінки, клітини Кащенка-Гофбауера плаценти, клітини Лангерганса шкіри, мікроглія нервової тканини, остеокласти кісток, синовіоцити, безангіоцити нирок, альвеолярні макрофаги легень та макрофаги сирозних порожнин. Із нейтрофілів та моноцитів крові утворюються фагоцити. Із нейтрофілів утворюються мікрофаги, із моноцитів – макрофаги. Вони більші за розмірами і вони мають більшу фагоцитарну активність. Крім цього, дещо меншу фагоцитарну активність можуть мати еозинофіли і ще меншу базофіли. Тут ми бачимо фагоцитоз – бактерії і клітина-фагоцит фагоцитує, поглинає ці бактерії. А так реалізується антипаразитарний імунітет. Ми бачимо гельмінта, якого оточують та нейтралізують лейкоцити. Крім моноцитів, до агранулоцитів належать лімфоцити. Їх кількість складає 19-37%, діаметр 4-5-10 мікрометрів, тривалість циркуляції в крові кілька діб, а загальна тривалість життя лімфоцитів складає від кількох тижнів до кількох років. Це так звані клітини пам'яті, вони живуть протягом усього життя людини. Лімфоцити за будовою мають кругле велике ядро і маленький обідок цитоплазми. Це найменші клітини серед лейкоцитів крові. Малі лімфоцити мають приблизно такий же діаметр, як і еритроцити, або навіть менші. Тут ми бачимо лімфоцит. Це ядро і цитоплазма. Це електронограма лімфоциту. Це ядро і тоненький обідок цитоплазми. І це також лімфоцити периферійної крові. Це ядро лімфоцита і цитоплазма. Цитоплазма базофільна, і вона має менший об'єм, ніж цитоплазма моноциту. Розрізняють Т і Б лімфоцити. Вони забезпечують клітинні та гуморальні імунні реакції. Клітинні реакції – це Т лімфоцити, гуморальні реакції – це Б лімфоцити. Т і Б лімфоцити морфологічно, візуально майже не відрізняються. Тобто під мікроскопом ми не можемо визначити, чи це Т лімфоцит, чи це Б лімфоцит. Однак ми їх можемо розрізнити за допомогою імуногістохімії. Тут ми бачимо лімфоцити у мазку крові. За розмірами розрізняють три групи лімфоцитів – це малі, середні і великі лімфоцити. Малі лімфоцити мають розміри 4-5-7 мікрометрів, вони складають 2 третини лімфоцитів. Одна третина лімфоцитів представлена середніми лімфоцитами, що мають діаметр 7-10 мікрометрів. І також зустрічаються поодинокі великі лімфоцити з діаметром понад 10 мікрометрів. Але вони зустрічаються дуже рідко. Тут ми бачимо малий лімфоцит,
він має приблизно такий же розмір, як і еритроцити, середній лімфоцит і великий лімфоцит. Крім цього, також зустрічаються зернисті лімфоцити, особливо вони зустрічаються при запальних реакціях. При цьому у цитоплазмі з'являються маленькі гранули, але на відміну від гранулоцитів, цих гранул набагато менше, і ця клітина зберігає типову морфологію, що характерна для лімфоцита. Тут також ми бачимо зернистий лімфоцит. Гранул дуже мало. Під час активації у лімфоцита зростає об'єм цитоплазми. І тут ми бачимо активований лімфоцит. Він не має чіткої сферичної форми, він має досить поліморфну форму і зростає об'єм його цитоплазми. Тут ми бачимо лімфоцити, і зростання кількості лімфоцитів має назву лімфоцитоз або лімфоцитарний лейкоцитоз. Зростання кількості лімфоцитів, а також моноцитів, спостерігається переважно при вірусних інфекціях, на відміну від нейтрофілів. Кількість нейтрофілів зростає при бактеріальних інфекціях, а лімфоцитів і моноцитів – при вірусних інфекціях. Отже, лімфоцити розділяються на Т, Б-лімфоцити, а також є ще третя група лімфоцитів, що не належать ні до Т, ні до Б-лімфоцитів – це натуральні кілери або НК-лімфоцити. Т-лімфоцити складають 65-80% загальної кількості лімфоцитів, їх розділяють на кілери, хелпери, супресори та ампліфаєри. Кілери забезпечують клітинну цитотоксичність, хелпери або гелпери передають сигнал від антиген-презентуючих клітин до інших імуноцитів, супресори пригнічують імунні реакції, а ампліфаєри модифікують імунні реакції. Тут ми бачимо лімфоцити. Переважно Т-лімфоцити мають відростки їх цитоплазми, що виявляються лише під час електронної мікроскопії. Під світловим мікроскопом Т і Б-лімфоцити ми не можемо розрізнити. Б-лімфоцити розділяються на наївні Б-лімфоцити, Б-лімфоцити пам'яті, а також із них утворюються плазматичні клітини. Наївні Б-лімфоцити – це малодиференційовані клітини, що ще не контактували із антигеном. Б-лімфоцити пам'яті зберігають інформацію про антигени і живуть протягом практично усього життя людини. А плазматичні клітини – це клітини сполучної тканини, що утворюються із Б-лімфоцитів, і вони синтезують імуноглобуліни або гамаглобуліни, що є антитілами. Вони забезпечують гуморальний імунітет. Лімфоцити також знаходяться у різних органах імунної системи. Їх строму утворює ретикулярна тканина, і між ними заселяються лімфоцити – Т і Б-лімфоцити відповідно у Т та Б залежні зони цих органів. Це ретикулярні клітини, і між ними розташовані лімфоцити. Це лімфатичний вузлик або лімфоїдний вузлик. І оці численні цяточки, фіолетові цяточки – це є лімфоцити. Вони заселяють відповідно Т та Б залежні зони різних органів імунної системи. Це мигдалик, селезінка і лімфатичний вузол. І лімфоцити Т і Б лімфоцити заселяють відповідно Т і Б залежні зони різних органів імунної системи. Про це більш детально у відео про імунну систему. Крім цього, для лімфоцитів характерна реакція бласттрансформації. Це процес перетворення зрілих Т та Б лімфоцитів в імунобласти для розмноження та клонування цих клітин. Тобто лімфоцити, зрілі клітини, перетворюються на своїх попередників для того, щоб розмножитись і клонувати себе. Лімфоцити через посткапілярні венули із високим ендотелієм, що знаходяться в органах імунної системи, можуть проникати у кров та рециркулювати. І таким чином через судини мозкової речовини тимуса Т-лімфоцити із периферії можуть повертатись у тимус. Тут ми бачимо лімфоцит, який проходить між ендотеліальними клітинами, венулем із високим ендотелієм. Процес селективного, тобто вибіркового прикріплення лімфоцитів до рецепторів спеціалізованого високого ендотелію судин для повернення їх у імунні органи має назву хоумінг, від англійського хоум-дім, тобто повернення додому. Ці лімфоцити вибірково приєднуються до ендотелію саме цих судин і повертаються саме у конкретні органи імунної системи. Отже, як розрізнити різні лейкоцити у мазку крові? Тут ми бачимо малюнок мазка крові. По-перше, відрізняємо гранулоцити і агранулоцити. Якщо ці клітини мають гранули, це якийсь із гранулоцитів. Якщо гранул немає, це якийсь із агранулоцитів. Якщо це гранулоцит, дивимось на колір гранул. Якщо гранули забарвлені нейтрофільно, у бузковий колір, що світліший дещо від еритроцитів, це, скоріш за все, нейтрофіли. Якщо гранули еозинофільні, рожеві або червоні, що близькі за кольором до еритроцитів або яскравіші за них, це еозинофіли.
Якщо гранули темні, фіолетові, сині або майже чорні, це, скоріш за все, базофіли. Буває складніше розрізнити між собою лімфоцити та моноцити. По-перше, дивимось на ядро. У лімфоцитів ядро кругле, у моноцитів бобоподібне або підковоподібне. Далі дивимось на розміри. Лімфоцити найменші серед лейкоцитів крові, їх розміри приблизно такі ж, як і еритроцитів, тобто ми порівнюємо лімфоцити із сусідніми клітинами. А моноцити є найбільшими лейкоцитами крові, їх розміри у кілька разів перевищують еритроцити. І далі подивимось на прикладах. Отже, це клітини гранулоцити і гранули, нейтрофільно забарвлені, тобто світліші від еритроцитів, і ядро сегментоване, тобто це сегментоядерні нейтрофіли. На даному зображенні ми бачимо також гранулоцити, але їх ядро не сегментоване, це паличкоядерні нейтрофіли, а це юний нейтрофіл, оскільки його ядро має бобоподібну форму. Тут ми бачимо два гранулоцити. У цього гранулоцита гранули світліші, ніж еритроцити. Це нейтрофіл. А у цього гранулоцита є два сегмента ядра, а гранули дещо темніші, насиченіші, ніж еритроцити. Це еозинофіл. Тобто це еозинофіл та сегментоядерний нейтрофіл. Також ми тут бачимо гранулоцит і гранули червоного кольору, темніші, насиченіші, ніж еритроцити. Це еозинофіл. Тут також ми бачимо різні еозинофіли і порівнянні з ними нейтрофіли. Нейтрофіли світліші, ніж еритроцити, а гранули еозинофілів приблизно такі ж за кольором та насиченістю, як еритроцити, або навіть темніші від них. Тобто це еозинофіл, нейтрофіл сегментоядерний, нейтрофіл також сегментоядерний і ще два еозинофіли. Ця клітина також є гранулоцитом, але гранули забарвлені базофільно, тому це базофіл. Тут також ми бачимо базофіли. Тобто, якщо ми бачимо гранулоцит із темними, майже чорними гранулами, і ця клітина дещо нагадує кляксу, це базофіл. Тут також ми бачимо різні базофіли. Кількість гранул може варіювати. Тут ми бачимо нейтрофіл сегментоядерний і базофіли. Різні базофіли. Ці гранули темніші, ніж гранули нейтрофіла, вони більші. І ці гранули темніші, ніж ядро цих клітин. Тобто це все базофіли і у порівнянні з ними нейтрофіл. Це також базофіл, а це агранулоцит. Він гранул не має, і це досить велика клітина, це моноцит. Це також агранулоцит, ядро підковоподібне, великий об'єм цитоплазми, і ця клітина перевищує у кілька разів оточуючі еритроцити. Тобто ми робимо висновок, що це моноцит крові. Це також аналогічна клітина. Це агранулоцит, ядро велике, воно поліморфне, і ця клітина набагато більша, ніж еритроцити. Це також моноцит. І тут також ми бачимо різні види моноцитів. Вони дещо можуть відрізнятися у крові, але вони перевищують у кілька разів розмір оточуючих еритроцитів. Це все моноцити. І тут також ми бачимо різні види моноцитів. Вони можуть мати дещо різний вигляд у мазку крові. Тут ми бачимо гранулоцит і агранулоцит. Цей гранулоцит має нейтрофільне забарвлення, це нейтрофіл, а це агранулоцит, що у кілька разів більший за оточуючі еритроцити, ядро підковоподібне, великий об'єм цитоплазми, тому ми робимо висновок, що це моноцит. Тобто це моноцит і сегментоядерний нейтрофіл. Тут також аналогічна ситуація. Це моноцит і сегментоядерний нейтрофіл. Тут ми бачимо моноцит, сегментоядерні нейтрофіли. А ця клітина – це еозинофіл. Вона має досить специфічну форму ядра із двох сегментів і рожеві гранули. Тут ми бачимо агранулоцити. Два агранулоцити, кругле ядро і тоненький обідок цитоплазми. Ці клітини не набагато більше, ніж еритроцити, тому це лімфоцити. Тут також ми бачимо аналогічні клітини. Ядро, базофільна цитоплазма, і ці клітини не набагато більше, ніж еритроцити, або подібні за розмірами до еритроцитів. Це лімфоцити. Тут ми бачимо паличкоядерний нейтрофіл із S-подібною формою ядра,
і два лімфоцити із яскраво-базофільною цитоплазмою. Блакитна цитоплазма характерна для лімфоцитів, а також для моноцитів. Тобто це паличкоядерний нейтрофіл та лімфоцити. Дещо важче буває відрізнити моноцит і лімфоцит. Тут ми дивимось на ядро, на форму ядра. Якщо ядро бобоподібної або підковоподібної форми, це характерно для моноцита. А якщо ядро кругле, це характерно для лімфоцита. І дивимось на розміри. Якщо ця клітина набагато більша, ніж еритроцити, це, скоріш за все, моноцит. Якщо приблизно така ж або дещо більше від еритроцитів, це лімфоцит. Тут ми можемо порівняти моноцит та лімфоцит. Моноцит – велика клітина, лімфоцит – це маленька клітина, приблизно така ж, як еритроцити. Усі ці лейкоцити після знаходження у периферійному кров'яному руслі мігрують у тканини, і там вони перетворюються у різні клітини. Моноцити перетворюються у тканинах на макрофаги, Т-лімфоцити – це тканинні лімфоцити або тканинні Т-лімфоцити, Б-лімфоцити – це плазматичні клітини, нейтрофіли перетворюються на мікрофаги, базофіли споріднені істучними клітинами і еозинофіли перетворюються на тканинні еозинофіли. І тут ми бачимо сполучну тканину, у якій знаходяться різні клітини – лейкоцити, що мігрували сюди і перетворились на клітини сполучної тканини. Це нейтрофіл, тут він мікрофаг, макрофаг, що утворився із моноциту, лімфоцити, плазматична клітина, а також базофіл і тучна клітина, що гіпотетично може утворюватись із базофілів крові. І далі про те, як трактувати гемограму. Отже, спочатку ми звертаємо увагу на кількість еритроцитів, лейкоцитів та тромбоцитів. Чи це цитоз, чи це пенія, збільшення або зменшення кількості цих клітин. Звертаємо увагу на червону кров, еритроцити, гемоглобін, ретиколоцити та кольоровий показник. І звертаємо увагу на білу кров, на кількість лейкоцитів, а також на лейкоцитарну формулу, на розподіл різних видів лейкоцитів за відсотками. Сумарно має бути 100%. Звертаємо увагу на кількість базофілів, еозинофілів. Їх кількість зростає при алергічних реакціях. Особливо кількість еозинофілів зростає при гельмінтних інвазіях. Це ми бачимо базофілію, базофільний лейкоцитоз, що спостерігається при алергічних реакціях, і еозинофільний лейкоцитоз, що також супроводжує алергічні захворювання та алергічні реакції, а також спостерігається при гельмінтних інвазіях. Далі дивимось на нейтрофіли – іонні, паличкоядерні та сегментоядерні. Якщо зростає кількість нейтрофілів, це нейтрофільний лейкоцитоз, він спостерігається найчастіше при бактеріальних інфекціях, при гнійному запаленні. Якщо зростає кількість юних та паличкоядерних нейтрофілів, це зсув лейкоцитарної формули вліво. Якщо зростає кількість сегментоядерних нейтрофілів, а зменшується кількість юних і паличкоядерних нейтрофілів, це свідчить про зсув лейкоцитарної формули вправо, це свідчить про пригнічення гемопоезу. Це моноцитоз або моноцитарний лейкоцитоз, що спостерігається при вірусних інфекціях. Лімфоцитоз або лімфоцитарний лейкоцитоз, що також характерний для вірусних інфекцій. Тобто, якщо зростає кількість агранулоцитів, це характерно для вірусних інфекцій. Якщо зростає кількість нейтрофілів, особливо юних і паличкоядерних, це свідчить про наявність бактеріальної інфекції. І крім цього, варто враховувати вікові зміни лейкоцитарної формули. Найчисленнішими клітинами крові є нейтрофіли та лімфоцити. При народженні у дитини приблизно така ж кількість нейтрофілів та лімфоцитів, як і у дорослої людини. Кількість нейтрофілів, наприклад, тут буде 65, лімфоцитів – 25. Тобто у новонародженої дитини приблизно така ж кількість нейтрофілів та лімфоцитів, як і у дорослої людини. Далі, до 5-ї доби кількість нейтрофілів починає падати, а кількість лімфоцитів зростає. І на 5-й день їх кількість приблизно стає однаковою. Далі, кількість нейтрофілів продовжує падати, а лімфоцитів – рости. І на перший рік ці клітини змінюють свої значення. Кількість нейтрофілів складає близько 25%, а лімфоцитів – близько 65%. Тобто вони обмінюються своїми значеннями. І така лейкоцитарна формула характерна протягом перших років життя дитини. І потім, до 5-го року, кількість нейтрофілів починає зростати, а кількість лімфоцитів починає падати. І на 5-й рік їх кількість знову вирівнюється. Близько 45% кожного виду лейкоцитів спостерігається у 5-річному віці. І далі кількість нейтрофілів продовжує зростати,
а кількість лімфоцитів продовжує падати. І у 14 років їх кількість знову така ж, як і у перший день життя дитини. Тобто із 14-річного віку, із підліткового віку, лейкоцитарна формула приблизно така ж, як і у дорослих. І далі кількість нейтрофілів і лімфоцитів зберігається і стає таким, як і у дорослих. І таким чином спостерігаються два перехрести лейкоцитарної формули – це фізіологічні перехрести. Вони спостерігаються у віці 5 днів та у віці 5 років, коли кількість нейтрофілів та лімфоцитів однакова. Ці особливості лейкоцитарної формули варто пам'ятати, особливо педіатрам. Оскільки якщо ви, наприклад, отримаєте лейкоцитарну формулу дитини дворічної, і у неї буде 60% лімфоцитів і 25% нейтрофілів, ви можете подумати про лімфоцитарний лейкоцитоз. Але насправді це норма, для цього віку це норма. Тому фізіологічні перехрести та динаміку змін лейкоцитарної формули треба пам'ятати. І далі переходимо до лімфи. Лімфа також є рідкою тканиною, вона досить подібна до крові. Це жовтувата рідина, що протікає в лімфатичних судинах. Її склад – це плазма та формані елементи. Плазма у лімфи подібна за складом до плазми крові, однак вона містить більше ліпідів. А формані елементи лімфи – це лімфоцити 98%. Також там можуть міститись моноцити та незначна кількість гранулоцитів. Тут ми бачимо лімфоцити на електронограмі та у мазку крові. Вони складають переважну більшість форманих елементів лімфи. Тут ми бачимо сполучну тканину, тут розташовані кровоносні судини із форманими елементами, і також тут розташовані лімфатичні судини. Лімфатичні судини, тобто лімфатичні капіляри, починаються сліпо, на відміну від кровоносних капілярів, і вони дренують тканинну рідину, тобто таким чином утворюється плазма лімфи. І потім, протікаючи через лімфатичні вузли, лімфа збагачується форманими елементами. Тобто із лімфатичних вузлів лімфоцити мігрують у лімфу і розносяться по організму. Це була лекція про кров та формані елементи. Крім цього, є відео про гемопоез, про утворення клітин крові, про те, як вони утворюються в червоному кістковому мозку. Також є відео про взаємодію клітин крові та сполучної тканини під час імунних реакцій. І є відео про сполучну тканину, як ці клітини функціонують у складі сполучної тканини. Посилання на ці відео дивіться у описі до відео та у коментарях. Дякую за увагу!